однієї простої причини. Громадянська війна – це коли дві частини народу сперечаються, виступають одна проти одної, навіть зброю використовують, і тоді це справді війна. Але у нас другої частини народу, яка воювала за цю владу, просто немає. Я можу уявити собі людей, які підтримують цю владу навіть щиро сьогодні, досі підтримують, бо вони ще не розуміють, куди вона веде цю країну і їх самих. Але підтримують, але жоден з них не піде за них воювати. Жоден не прийде ні на який Майдан. А якщо прийде тільки під примусом або за кошти. Інакше не прийдуть. Тому нема громадянської війни. В нас є повстання народу проти злочинної влади. Ось що у нас є. І ми у цій боротьбі обов'язково переможемо. Дякую вам всім. Слава Україні! Дякуємо, пане Євгену. Мені, до речі, от до мітингу підходила пані, яка задавала питання стосовно свого звернення і своєї справи до Європейського суду з прав людини. Будь ласка, якщо ви ще тут на Майдані, ось зійдіть, пане Євгену, і говоріть питання. Це один з тих моментів, які ми маємо зараз на результаті нашого Майдану. Після 2,5 місяців нашого щоденного протестування, я сам на моменті вдома іноді задумався, власне, наше тут стояти. Наше тут щодня виходити, наше щодня протестувати. Взагалі наше це. І я для себе знайшов відповідь. Кожного дня сюди приходять різні люди. 80% однодумців, добропільних і, можна сказати, вже просто надійних друзів, я зустрів саме тут на Майдані. Ми знайомі 2,5 місяці цього. Через 2-3 місяці почали виокремлюватись, вимальовуватись. Певні групи, ініціативні, які працюють теж на Майдані. Через 2 місяці немає безпрецедентного для української практики ситуації, що можуть відчувати на Майдані. Вони всі працюють на громаді. Ніколи не розпрацювати для людей на праці. Свобода, свобода, активні. Ми можемо вам дякувати на Майдані. Мини-экскурсия по Харькову.
І ще один майдан. Фортепіано. Фортепіано на Майдані. Я до февраля 14-го.